Зі стартом опалювального сезону суттєво зростає й кількість пожеж. Усе через порушення правил безпеки. Для того, щоб зменшити ризики, газовики нагадують основні вимоги використання газу у побуті. Ключовими факторами, від яких залежить безпека наших споживачів, є якісно, вчасно та кваліфіковано обстеження системи газопостачання, справні димовентиляційні канали, а також відповідні зміни, які відбуваються в системі газопостачання з проектами та технічними умовами. Щодо обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Станом на сьогоднішній день в тариф на розподіл природного газу така послуга є незакладеною. Тому десь такі роботи надаються споживачам виключно на договірних засадах і на ринку природного газу виконуються суб'єктами господарювання, які отримали дозвіл на виконання даного виду робіт в встановленому законодавством порядку. Раніше такі послуги надавались безкоштовно раз на рік. Нині на ринку діють вільні умови. За належний стан димовентиляційних каналів теж відповідають споживачі. Перевірка димовентиляційних каналів повинна відбуватися два рази на рік – перед початком опалювального сезону і по завершенні його. Вентиляційні канали, відповідно, перевіряються одночасно з димовими, про що потрібно отримати відповідний акт від спеціалізованої організації. Представники ж оператора ГРМ можуть перевірити наявність тяги в димовентиляційних каналах тільки під час виконання регламентних робіт або під час локалізації і ліквідації аварійних ситуацій. Несправні димовентиляційні канали, нагадує працівник газорозподільної компанії Андрій Витрикуш, можуть призвести до утворення чадного газу в приміщеннях. А це може мати летальні наслідки. Для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких та рідних від непередбачуваних наслідків, потрібно десь систематично та кваліфіковано проводити обслуговування їх, а також надавати акти перевірки справності в газорозподільне підприємство. Ще один фактор, який впливає на безпечне користування газом в побуті – це самовільні газифікації та реконструкції систем газопостачання. Вчергове нагадуємо, що будь-які зміни в системи газопостачання повинні відбуватися згідно технічних умов, змінами у проектній документації, а також кваліфікованим монтажем. Ще одним додатковим заходом безпеки є сигналізатор загазованості. Він реагує навіть на мікроконцентрації як природного, так і чадного газу в приміщеннях. Відтак може врятувати життя. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».